Уявляю прозору цю тишу, що заповнила простір увесь, і замріяну юну Марію, що працює, співає пісень. В неї клопотів безліч приємних, скоро з Йосипом йде під вінець, і у тих повсякденнях суєтних її бачить із неба Творець. Бачить серце, що віддане Богу, бачить віру, душі простоту, що пильнує Марія дорогу і довіряє у всьому Творцю. Берегла себе чистою дівою, хоч спокуси приходять до всіх, але небо було її мрією, не шукала в розпусті утіх. І той день благодатною тишею огорнув її юне життя, як по волі могутній Всевишнього зустрічала з небес післанця. Несподівано став перед нею Гавриїл в білосніжнім вбранні. Стрепенулась Марія душею. О, не слід хвилюватись тобі! Ти між жонами будеш блаженна, благодать ти у Бога знайшла, тебе сила огорне священа, і народиш ти, Боже, дитя. На обличчі вуаль здивування, а у серце крадеться вже страх. Мимоволі німе запитання вже тремтить на дівочих устах. Як це буде? Я ж мужа не знаю. Неможливого в Бога нема, мовив ангел, і хвиля відчаю від Марії кудись утекла. Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно із словом Твоїм. Усміхнулась Марія, і в груди увірвався переможно спів. Ось Марія, зміцнившись у Бозі, пригортає до своїх грудей втіху, мир і радіє в дорозі, що є вибрана серед людей. В серці враз появилась надія, вістка з неба змінила життя. Яка дивна і славна подія і обіцянка про майбуття. Бог дітей своїх не залишає на скорботних дорогах життя, благу вістку і нам посилає, та чи чуєм її ти і я? Коли радість в життя проливається благодатним потоком щодня, чи ж не небо тоді нас торкається, щоб хвалою палала душа? Як хворобами дух наш шліфується, коли тіло нестерпно болить, пам'ятаємо, що це Бог турбується, щось душі нашій хоче звістить. Як невдачі життя супроводжують всі обставини наперекір, нас тоді небеса попереджують, не лякайся, молися і вір. Коли рідних життя обривається і проходить розлука втомить, тоді кожен із нас зупиняється. Бо ж розлуками Бог нам вістить, що життя наше короткочасне, ми є гості на грішній землі. І в оте повсякдення дочасне посилає Бог вістки свої, щоб в шалетному ритмі земному ми могли пам'ятати одне – ми лише на дорозі додому, стихне плач і розлука мене. Нам так важко буває прийняти оте рішення неба в життя, і душа не спішить промовляти, хай так буде, я ж Божа раба. Коли радісні вістки приходять, щастям день увірветься до нас, нам думки про покору підходять, хай було б так для нас повсякчас. Якщо вже така Божа воля, щоби були щасливими ми, то підходить для нас така доля. І ми наче покірні раби. Та по-іншому часто буває. Виють бурі, наш човен штурмить, серце горе і страх розриває, а в душі донестями болить. Відміряються болі, хвороби, втрати, смутки, розлуки в журбі. Чи тоді кричимо ми сміливо: «Я, Ісусе, покірна тобі!»
легко Богу довіритись в мирі, підкорятись, як добре в житті. Та чи в болях ми скажемо щиро: «Я, Ісус, довіряюсь тобі»? Якщо стукає в серце тривога і холоне від болю душа, а ти все впливаєш на Бога, ось де справжня покора твоя. І коли тобі незрозумілі Божі дії в твоєму житті, чорно-білою є твоя дійсність, а ти кажеш: «Хай буде мені все по слову твоєму, Ісусе», значить, ти довіряєш Творцю. І яка б не спіткала спокуса, Бог не лишить дитину свою. Я, Господня раба, не сказати, жити так, ось у чому вся суть, щоб покору не афішувати, а душею, всім серцем відчуть. Це по-справжньому цінним є Богу. Хай поможе Він нам у житті довіряти Йому всю дорогу і коритися у простоті. Довіряючись Богу, Марія увінчалась красою небес. Хай це буде реальність, не мрія, щоб кожній із нас Бог чудес допоміг проявляти покору не словами, а цілим життям, щоб були ми слухняними Богу, щоб в небі відмітили там, що ми дочки покірні у Бога, що живемо по слову Його. Чи то радість прийде, чи тривога, уповаймо на Бога свого, підкоряймось за всякого часу і доказуймо вірність свою аж до дня, коли Бог душу нашу прийме в неба блакить голубу. Амінь.